Виноградівська міська виборча комісія скликала першу сесію 7-го скликання Виноградівської міської ради. На першу сесію Виноградівської міської ради запрошені новообраний міський голова та 26 депутатів. Першу сесію Виноградівської міської ради 7-го скликання оголошую відкритою. Я, Бочкай Степан Золтанович, волею територіальної громади міста Виноградів, обраний міським головою, заступаючи на цей відповідальний пост, урочисто присягаю вірно служити громаді міста Виноградова та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти їх втіленню в життя, усіма своїми справами дбати про благо міста і добробут його мешканців, відстоювати права, свободи і законні інтереси громадян.